відповідаю на два запитання. Якщо або коли я стану президентом, да, двояко звучить. Давайте запитаємо так. Українці, якщо вам треба, щоб я була президентом, добре, я буду президентом. Я просто не зовсім ще вірю, що в нас вже люди навчилися голосувати не за гречку. І тому я не скажу, що я... Я, чесно кажучи, не скажу, що я хочу, я люблю літати, але якщо треба, я зроблю все, і якщо треба, я пройду і цей шлях, і працювати буду з віддачею.